Дмитрові 29 років та 12 років свого життя чоловік присвятив пауерліфтингу. За його плечима вже чимало здобутків та нагород з цього виду спорту. Хустянин став єдиним закарпатцем, що увійшов до збірної України з пауерліфтингу. Є чемпіоном України та Європи. В збірні я другий рік. Відбір до збірної проходить на національному рівні, тобто призер або чемпіон України. Я неодноразово був призером чемпіонатів України і чемпіоном України, рекордсменом України, п'ятий країн на міжнародному рівні. Пауерліфтинг – силовий вид спорту, де основна мета – підняти якнайбільшу вагу. Змагання з цього виду спорту складаються з трьох вправ. Цей вид спорту полягає в тому, щоб в трьох вправах найбільшу вагу підняти. Тобто сила, підйом ваги, штанги – в трьох вправах максимальний результат. Думаю, в будь-якому спорті потрібні якості, як дисципліна, наполегливість. На минулому чемпіонаті Європи я показав свій кращий результат. Це в сумі трьох вправ 702,5 кілограми. Це зараз є новим рекордом України. В окремих вправах присіданні 260 кілограмів. Це також на 10 кілограмів більше попереднього рекорду України. І так само є рекордом України. Жим лежачи 145 кілограмів. І станова тяга 297,5 кілограмів, що також є новим рекордом України. Наприкінці минулого року Дмитро разом зі збірною України поїхав на змагання до Естонії. Там проходив чемпіонат Європи, на якому закарпатець здобув першість. Підготовка тривала більше півроку до цих змагань. Я довго готувався до тих змагань. І як показав результат, то результативно. У моїй категорії ваговій було 8 учасників з 8 країн різних. Для прикладу, перше місце посів титулований спортсмен, рекордсмен світу та чемпіон світу. І чемпіон всесвітніх ігор. Спортсмен тренується 3 рази на тиждень, правильно харчується та впевнено йде до своєї мети. Дмитро і надалі планує розвиватися в цьому виді спорту. Та вже розпочав підготовку до нових змагань, що зовсім скоро пройдуть в Хорватії. Встановлюватися можна безкінечно. На даному етапі я планую ще взяти участь так само в чемпіонаті Європи, тільки вже цього року. Це вже буде за 4 тижні в Хорватії. Сподіваюся покращити свій результат. Для підтримки та заохочення спортсменів у Хуській громаді є спеціальна програма, згідно з якою чемпіони України, Європи та змагань національних рівнів отримують одноразову грошову премію від міської ради. Минулого року ми запровадили положення про преміювання, про яке я щойно говорив. Воно вперше запрацювало в нашій громаді. І не дивлячись на складність умов, які відбуваються, ми продовжуємо працювати. Але в цілому можу сказати, що Хущина, сам Хуст має багато професійних спортсменів, які викликають повагу. І хочу підкреслити, що більший відсоток у підтримці спортсменів лягає, на жаль, на плечі самих спортсменів або небайдужих громадян, які фінансово підтримують, є над чим працювати. Дмитро й надалі працюватиме, аби гідно представляти Україну на міжнародній арені. Адже, як каже сам спортсмен, переможемо на рингу та обов'язково переможемо на фронті.